Зараз виглядає затище із законопроектом про підняття податків і може здатися, що їх передумали піднімати. Проте я активно відстежую цю тему і хочу сказати, що в нас насправді залишилися лічені тижні до їх підняття. Для того щоб розібратися із тим, чого очікувати, додивляйтесь ролик. До кінця привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. І ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами і зверху на відео. Загалом уряд планує залучити 125 мільярдів гривень податків. Це кошти, яких точно не вистачає бюджету, і на всіх перемовинах з бізнесом, з бізнес-асоціаціями, аналітичними центрами звучить саме ця теза, що в будь-якому випадку саме 125 мільярдів гривень не вистачає, і їх треба залучити. Станом на зараз внесено законопроект 11416, в якому пропонують суттєво підвищити податки. І ще далі у відео нагадаю, що саме хочуть підняти. І до цього законопроекту є вже дві альтернативи: 11416 1 та 2. Якщо коротко переповісти, то альтернативні законопроекти пропонують заборонити підвищення податків на дію воєнного стану та ввести мораторій на перевірки бізнесу. Ну і зрозуміло, що через такі дії сильно багато коштів не збереш, а навпаки, тому шанс на їх прийняття, звичайно, нульовий. Як ми бачимо, законопроект 11416 зазнав великої критики та хейту і не зможе пройти саме в такому вигляді в парламенті. Саме тому зараз пишеться альтернативний законопроект 11416Д, який, скоріш за все, буде внесено у парламент. У 20-х числах серпня саме в цьому законопроекті ми побачимо вже плюс-мінус фінальні ставки податків, які будуть підвищувати, і саме цей новий законопроект 11416Д будуть пропонувати до голосування у Верховній Раді. Народний депутат Ярослав Железняк поділився таблицею, у якій показав, скільки коштів планують залучити через збільшення податків. Хочу звернути увагу, що досить велику суму коштів хочуть залучити завдяки введенню для юридичних осіб 1% військового збору. І виходить так, що цей податок не пройде прийняття, тому його замінять на збільшення ПДВ, і воно зросте для всіх приблизно на 2-3 також велику суму коштів планують залучити через збільшення загальне військового збору з 1,5% до 5%, в тому числі збільшення військового збору для заробітних плат, і виглядає так, що цей податок дійсно пройде і його приймуть. Аж 8% коштів хочуть залучити через те, що введуть 15% військовий збір за першу реєстрацію транспортних засобів. І, скоріш за все, збільшення такого податку призведе до масового заниження оцінки вартості автомобілів, які ввозяться на територію України, щоб менше платити податку. При реєстрації, але тим не менше, нульову вартість для авто все одно поставити не вдасться, тому якісь податки з цього все одно будуть збирати. І я думаю, що цей збір. Введуть 3,3% з планових 125 мільярдів вдасться залучити внаслідок введення військового збору для ФОПів на всіх групах, і в принципі введення цього податку майже не у минути, фактично на будь-якій зустрічі, це стає зрозуміло, що цей податок будуть підвищувати. В цьому контексті я би хотів нагадати ФОПам, що в них ще досі діє пільга по ЄСВ, тобто його можна не платити або платити на власний розсуд, і обов'язок сплати ЄСВ, в принципі, зараз не повертають. Проте підвищення військового збору якраз і поверне податкове навантаження до того рівня. Коли ЄСВ було обов'язкове, тому чисто номінально навантаження по податках для фопів, особливо першої другої групи, не має перевищити довоєнний рівень, якщо не платити ЄСВ. Також залишають, скоріш за все, 5% військовий збір при купівлі банківських металів. Також 5% військовий збір за оплату послуг мобільного зв'язку планують залишити. Введуть 5% військовий збір за продаж нерухомості, а також введуть авансовий платіж із податку на додану вартість. Для АЗС. Під сумнівом, 30% військовий збір при купівлі ювелірних виробів, проти нього вкрай активно протестують і його заперечують, і, скоріш за все, він не так вже багато податків має привести в казну, тому його, скоріш за все, якось реформують і приймуть, але в зменшеному вигляді. Також під сумнівом, акцизний податок для солодких вод виглядає так, що його виключать із загального великого законопроекту, але приймуть в тій чи іншій мірі окремим маленьким законом. Також виглядає так, що не буде прийнято оподаткування міжнародних посилок, які дешевші, ніж 150 євро, чисто по технічній причині, адже неможливо забезпечити розмитнення такої великої кількості посилок одночасно, тому це можуть відкласти на пізніше. Таким чином, ситуація ведеться до того, щоб все ж таки прийняти підвищення податків, нібито через поступки по деяких підвищеннях. Проте ці підвищення і так не призвели б до великого збору податків, тому вони будуть вважатися компромісними. В контексті підвищення податків, звичайно, неможливо не згадати статтю 4.1.9 податкового кодексу, в якій чітко вказано, що в податковому законодавстві має бути дотримано. Принцип стабільності це означає, що зміни до будь-яких елементів податків або зборів не можуть вноситися пізніше як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки податків і зборів. Крім того, податки та збори і їх ставки, а також податкові пільги, не можуть змінюватися протягом конкретного бюджетного року. Отже, якщо переглянути цей базовий принцип, виглядає так, що зараз не можна по закону підвищити податки, а має бути хоча б 6 місяців з моменту, коли приймуть закон яким підвищить податки, і має пройти до нього 6 місяців, щоб він вступив в силу. А зараз навпаки, Скоріше за все, закон приймуть в вересні, а вступить в силу він в жовтні, тобто всього за один місяць. Я прочитав багато судових рішень Верховного суду щодо підвищення податків в Україні та принципу стабільності податків. І хочу констатувати, що Верховний суд каже наступне: органи місцевого самоврядування, тобто міські, сільські селищні ради, справді зобов'язані строго та старанно дотримуватися принципу податкової стабільності. І місцеві податки і збори можуть підвищуватися тільки з нового бюджетного року. Водночас, Верховна Рада, приймаючи закони про збільшення податків, не може відходити також і від принципу фіскальної достатності. Суть цього принципу полягає в тому, що збори податків мають бути достатніми, щоб забезпечити фінансову стабільність держави. Крім того, Верховна Рада не може відходити від принципів набуття чинності законами. І якщо в законі пише, що він вступає в силу через місяць. То так воно і буде. Як наслідок, можемо стверджувати, що згідно практики Верховного суду, поточне підвищення податків не буде вважатися таким, що порушує цю судову практику Верховного суду. І в цьому контексті, звичайно, хочу нагадати, як у 2023 році в кінці року прийняли заднім числом обов'язок для банків заплатити більший податок на прибуток. Всі банки сплатили, і цей прецедент жодних оскаржень не мав. Що потрібно взагалі знати і врахувати у зв'язку із підвищенням податків? Насправді, може для когось бути це не зовсім очевидно, але це вплине на кожен бізнес процес. По-перше, коли ви зараз заключаєте довгострокові договори, наприклад, на поставку чи продаж чогось на місяць, два і більше, враховуйте, що, скоріш за все, ті гроші, які до вас надійдуть пізніше, вже з жовтня місяця, будуть оподатковуватися за більшою ставкою податків. Тому коректно рахуйте свою собівартість. По-друге, податок на найману працю виросте. Хоч і не суттєво, але виросте. Отже, скоріше за все, доведеться частково компенсувати це підняття податків працівникам шляхом підвищення і збільшення заробітної плати, а це ще збільшить вашу собівартість. По-третє, введення військового збору фактично на кожен платіж додасть точно нові форми звітності або додаток до існуючих форм звітності. А це потрібно буде додатково адмініструвати. І, звичайно, як завжди, ці форми та коментарі до цих нових форм будуть з'являтися майже в останні дні. Тому це потрібно буде провести досить грамотно. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.